Я не вірила, що таке може бути в 21 сторіччі. А ви відчували, що вони таки наважаться, ці нелюди? Я і відчував, і знав, і передбачав. Про це мені говорили і мої рідні, мій батько, який пройшов в горнило ще повстанського руху, бо я дуже пізно народився, і він відійшов майже в 90 років. Говорив, звичайно, про те, що це ще не є та усталена незалежність, якої ми вже здобули, і вже їй нічого не загрожує. Він завжди з перших днів казав, Росія так це не упустить. Вона обов'язково буде пробувати зруйнувати цю хитку незалежність. Тому, відповідаючи, я скажу, що мене ще в цьому і настановляли, скажімо так.